з дотриманням карантинних пересторог та у повному складі розпочала роботу комісія номер 511-324. Дільниця розташована на Фонтанській дорозі 33. Тут зареєстровані 2323 виборці. 15 голосуватимуть вдома. На вході міряють температуру, зробили спеціальні помітки, аби люди дотримувалися соціальної дистанції. У нас у всіх є маски у достатній кількості, щоб міняти усім, до побачення, усім членам комісії, так, щоб ми могли дійсно міняти їх і почуватися комфортно. Також трохи в дефіциті, але в наявності у нас є антисептики. У другому турі працювати легше, ніж було 25 жовтня, кажуть члени комісії. Переконують, взяли до уваги допущені раніше недоліки. На цей раз вже на опиті більш дружна вся команда. Усі знають, що робити, тому було легше і відкрилися вчасно. Вранці на Фонтанській дорозі 33 не було велелюдно. Основну частину виборців чекають у другій половині дня.